На сьогодні найбільш актуальним питанням це проведення конкурсу на заміщення посад керівників місцевих прокуратур і повний етап проведення реформи прокуратури. Завдання – це проведення конкурсу найбільш стислі терміни, найбільш прозоро і відкрито для того, щоб не було ніяких питань в подальшому до результатів конкурсу. Враховуючи велику всеспільну увагу, яка прикута до процесів реформування, кожен етап має бути бездоганно професійно підготовлений. Відповідно, тести повинні бути складені у відповідності до всіх норм і правил з дотриманням законної процедури. Будь-які сумніви в якості підготовки тестових завдань можуть поставити під сумнів всю кропітку і титанічну працю, проведену Генеральною прокуратурою. На минулому тижні заступник Генерального прокурора Давид Георгійович Скворилідзе, коли об'їжджав місця, де будуть проводитись тести, проводив брифінги, і практично на кожному з них ставилось питання щодо неякісності тестових завдань, які висвітлені на сайті Генеральної прокуратури. Було встановлено, що будь-які договірні умови на укладання цих тестів на той момент не були складені. Тому Генеральним прокурором було доручено провести службову перевірку з цих питань, для того, щоб встановити всі наявні недоліки і мати можливість усунути їх і провести тестування відповідно до вимог закону. Була створена відповідна робоча група, яка провела це службове розслідування, і позавчора було надано висновок службового розслідування. Відповідно до цього службового розслідування мали місце недоліки при підготовці тестів. По-перше, під час службового розслідування так в кінцевому випадку не було встановлено авторів, які готували ці тести, і яку кваліфікацію вони мають. Відповідно до отриманої інформації, готуванням тестів було доручено експерту проєкту Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні», яка доручила це питання Національному експерту Організації економічного розвитку і співробітництва, і в подальшому, відповідно вже за усною домовленістю, розробкою тестів займався Інститут прикладних гуманітарних досліджень, це Харківська міська громадська організація. Керівник цієї організації на даний час знаходиться за кордоном, був опитаний тільки в телефонному режимі. З його слів, будь-які договірні відносини з ним не заключались, і це буде зроблено після того, як тести будуть доопрацьовані. Крім того, було встановлено, що на час службової перевірки були відсутні договірні відносини по забезпеченню програмного забезпечення тестування. Уже під час перевірки почали появлятися документи, що тестування буде проводитись на наявній базі, з залученням наявного програмного забезпечення роботи Національної академії, тобто онлайн-тестування. Розроблено прототип цієї програми, який повинен пройти відповідне тестування, можливість співпраці з тими програмним забезпеченням, які в місцях проведення тестування, і після цього його можна буде вважати готовим. Як ми бачимо, останні дні тести постійно змінюються на сайті. Відповідно, порушується одна із вимог положення про проведення тестування, тобто за 2 тижні до проведення тестування вони повинні бути тексти тестів, затверджені наказом Генерального прокурора, і висвітлені на сайт. Порушення цього положення не дало можливості провести тести в той момент, коли вони були передбачені. Тому вони і перенесені. На даний час за результатами службового розслідування мною дано доручення відповідальному за проведення реформування органів прокуратури, визначено наказом Генерального прокурора Давиду Георгійовичу Скворилідзе, вжити заходів до усунення недоліків, привести процес тестування у відповідності до вимог закону, отримати авторські права на тести, отримати відповідні програми забезпечення у відповідних договірних відносинах, що дозволить провести процес реформування органів прокуратури відповідне тестування в найкоротший термін і задовільнити ті вимоги суспільства, які ставляться перед нами. Це коротко результати нашого службового розслідування. Оскільки це питання піднімалось на минулому тижні, чому, яке службове розслідування проводиться, тому вирішено прийняти рішення провести такий брифінг. Готовий відповісти на ваше питання. Будь ласка, якщо є уточнюючі запитання за темою, будь ласка, представтеся. Додавайте спочатку за темою, а потім в кого є за темою нашої зустрічі. Представтесь, будь ласка. Дякую. Згідно доручення, тести повинні бути доопрацьовані до 25 серпня, після цього вони будуть висвітлені на сайті, а далі відповідно до положення. 2 тижні з моменту опублікування їх на сайті.